Дякую, що запросили поділитися досвідом. У мене дійсно досить великий. Я 20 років без 2,5 роки, як я називаю, всі знають ту історику, нас виганяли 70 чоловік із заповідника, маю роботи в заповіднику. До цього я за першим фахом інженер-будівельник, архітектор. Остання моя робота до заповідника – заступник головного архітектора Київської області, начальника Державної архітектурно-будівельної інспекції. З 2000 року я є в Софії. І я вчилася сама. Моя зараз доповідь буде присвячена тільки одному напрямку, як ми вже говорили, в нашої роботи – це музейна робота. Якому я, до речі, вчилася, тому що прийшовши в заповідник у 2000 році, я добре зналася на архітектурі, на будівництві, на технологіях, на матеріалах, на всьому. Але робота музейна, фондова, екскурсійна, в тому числі десь в якійсь мірі і наукова, для мене була непізнавана. Я її теж вчилася, я завжди кажу, що я вчилася бути генеральним директором Софії ще років так 5 добрих, хоча посаду мала вже таку. Не треба боятися запитувати, не треба боятися вчитися, і в моїй роботі мені приходиться постійно вчитися. Я ще окремо здобула одну вищу освіту історика, але і мистецтвознавством займаюся, і релігіознавством. Дякуючи, що у нас в Києві можна отримати будь-яку консультацію і дуже фахових спеціалістів, я цим користуюсь і ніколи не кажу, що я все знаю. Тому і вам кажу, що ви теж запитуйте, і як закінчую мене, можете запитувати, і в телефонному режимі запитуйте. Не треба боятися того, чого ти чогось не знаєш. Ну і давайте тепер перейдемо до теми моєї лекції. Це мій досвід в музейній роботі, яку я вчилася теж, вивчала вже на самому об'єкті, в самому заповіднику Софія Київська. Я буквально два слова скажу, які нам пам'ятки належать. Тут вони всі представлені. Але як музеї вони існують різну кількість років. От Софіївський музей, як музей, з 1934 року, 87 років. Кирилівська церква – 92 роки музею. Музей Судацька фортеця – 63 до 14-го року. Музей Андріївська – 59 років. Музей Золотіворота – 39. Наймолодший – це будинок митрополита у нас, це 13 років, був дуже успішний. Проєкт меценатський, за кошти меценатів ми його відреставрували і повної руйнації створили, на мій погляд, дуже непоганий музей. Ну і я пробую вам представити ретроспективу нашої музейної роботи за мої ці вже 20 років, поділитися досвідом і показати, що в нас успішне було, що не дуже успішне. Ну і я би хотіла вам показати таблички, які надзвичайно цікаво показують, як ми рухалися за ці 20 років. Це відвідування заповідників. Ну, от бачимо, там якась стабільна ситуація, більш-менш в верхній частині, і 14-й рік – провал. Потім знову ми йдемо, і знову провал. Зразу зазначу, що на той рівень ми не могли вийти, тому що майже 50% відвідувачів нашого заповідника – це була Судацька фортеця, яка в 2014 році відійшла до Криму, в анексований Крим, і, на жаль, ми втратили управління цією пам'яткою. Там проводилися в літній період особливо, та й в осінньо-весняний, де іноді в зимовий. Звичайно, багато екскурсій, багато відвідувачів. Ми знаємо, хто відпочивав в Криму. В Криму вони завжди приїздили на фортецю. Ну, крім того, ми вже настільки почали популяризувати цю пам'ятку, що ми влаштовували там різні свята, різні відтворення традицій тої території. У нас приїжджали генуезькі митці, генуезькі колективи. Ну, робота дуже гарно йшла. І отут 14-й рік, на превеликий жаль, і немає. Немає 50% наших відвідувачів, немає 50% коштів. І в 2015 році давайте я ще покажу, як тут на інших показниках. Бачите, вони всі ці показники, це кількість екскурсій. Чому? До 2014 року ми в основному орієнтувалися на людей, які приїжджають в таких великих екскурсійних маршрутах. Європейці, американці, вони завжди приїздили до Києва, завжди приїздили по всім маршрутам до Софії, вона входила до всіх основних маршрутів. У нас було надзвичайно багато, тут навіть зараз буде динаміка кількості вистав, значить,
У нас була велика динаміка заключення угод із туристичними компаніями, їхні зобов'язання привозити, нас обслуговувати. І, в принципі, ми дійшли були до більше, ніж 500 000 відвідувань, це достатньо багато. Ну, 14-й рік зробив свої плани. Я думаю, що в кожному вашому музеї теж ви відчули, що треба переорієнтовувати нашу роботу і придумувати щось інше, як би нам вижити, як донести ту інформацію, яка міститься на виставках, музеях, в експозиціях постійних, в тимчасових, на пам'ятках, як донести до відвідувачів, хто це буде цей відвідувач, хто це буде відвідувач. Тому що, говорю, левана доля іноземних туристів, вона відпала. І тоді ми почали думати, де нам брати відвідувача, де нам, як нам дійти до людей. Це питання так актуально не стояло в ті роки. І перше, що ми почали активно працювати із суспільними і культурно-освітніми установами, учбовими закладами, родинами, батьками, дітьми. І особливу увагу ми звернули на шкільну і дитячу молодь. Ми розуміли, що відвідувати, я маю на увазі вже внутрішній туризм, відвідувати, заставити відвідати людину, якій вже там 50-60 років, ну, це вже безперспективно. Вони вже склали свої погляди, традиції, тому треба починати з молодого покоління, виховувати їх, тому що школи, на превеликий жаль, ну, трошки на це теж не так звертають увагу, як дуже б хотілося. І до нас приводити учбову молодь, починаючи навіть з дитячих садочків. Але ті екскурсії, які були у нас розроблені на той час, вони, на превеликий жаль, були розроблені, мабуть, як і в багатьох на той час, статичними, на дорослу аудиторію, приходили, отримали інформацію і йшли. Ми дуже добре розуміли, що так далі не піде справа. Діти не будуть ходити, це буде дуже нецікаво. І ми почали думати, як достукатися до сердець цих дітей. Тому за цей час у нас було розроблено дуже багато інтерактивних всяких програм, дуже багато. Ми думали через них достукатися до сердець цих діток, які прийдуть до нас, щоб вони зрозуміли, куди вони потрапили, яка вагома ця пам'ятка, яка її історія, що саме тут, на території Софії, створювалася історія цієї держави, де вони живуть, і цим діткам цю державу далі вести, її розбудовувати. Таких програм було на сьогодні вже розроблено біля двох десятків освітньо-ігрових квестів, освітньо-пізнавальних програм. Мало того, ми розробляли на аудиторії дітей від 7 там, до 15 років, на любу. От дивіться, скільки ми різних програм розробили. Ну, от на первій світлині дітки приходять, вони стають археологами в нас, дослідниками, науковцями, вони вміють читати графіті, їх вчать, вони робляться реставраторами, і це все в формі гри. Якихось методичок для розробки от такого всього, що ми робили, ніде не існувало і мабуть, і немає сьогодні. Все походило під відчуттям наших екскурсоводів. І сьогодні б хотіла сказати пару слів про музейну педагогіку. От тут малися бути музейні педагоги. На жаль, навіть такої спеціалізації в наших вузах не існує. Тому ми вчилися цього досвіду, брали консультації дійсно у педагогів, багато працювали з педагогами, щоб мати оці навички роботи з дітьми, тому що екскурсоводи, на жаль, їх не мали. Ми підключали сюди і науковців до цих програм. І, говорю, все це народжувалося в тісній взаємодії, в комунікації з багатьма людьми, не тільки всередині Софії, а і зовні. Ми розробили таке собі правило, що будь-який виставковий проєкт, давайте ще вам покажу, будь-який виставковий проєкт, який проходить в заповіднику, він завжди сьогодні супроводжується з невеличкими брошурками і обов'язково з програмами для дітей. Це вже як правило в нас давно. Окрім цього, ми відреставрували браму Заборовського, мабуть, хто знає, і був на території, що це була руїна, був залишений тільки західний портал, який залишився живим. Нам вдалося відреставрувати
відтворити. І саме цю браму Заборовського ми віддали під дитячий центр. У нас вже із 16-го року там працює дитячий центр. Ми там стилізували на другому поверсі кімнату, яку назвали кімната Анни Ярославівни, повезучи історію цієї території з іншими країнами. І от бачите, всякі заходи там відбуваються, ці брамі. От брама Заборовської, дітки, там дуже багато різних програм, і учбових проводять, і квестів проводять, і змагання в них відбуваються. Саме головне, це чим завершується. Завершується завжди, якщо це художнє твори, то це художні виставки. І дітям дуже приємно, що приходять батьки, їхні родичі, і їхні картини там, чи малюнки виставлені саме в Софії Київській. Так. Сьогодні ми пішли далі. Ось подивіться на ці світлини. Я, мабуть, кожного милують ваше око, мене в крайньому разі теж. Ми разом із зовнішніми партнерами розробили декілька таких цікавих програм на території. В основному літком приходять, але коли погана погода, ми віддаємо там виставкові зали. От одна із таких програм, бачите, діткам від нуля з плюсом. Ми це робимо із спільно з творчим об'єднанням «Бебі Моцарт». Це приходять батьки і манюсінькі дітки, і всім знаходиться робота і пізнання цього місця, куди вони прийшли. Інший ще дуже проєкт, який користується великим попитом, це культурний декрет. Мами сидять з декретом в декреті, ну що вони, вдома, а так вони пізнають історію, вони вникають в світ музики, у світ різних комунікацій, вони між собою спілкуються. Це теж дуже виникає такий великий інтерес, і ми періодично такі речі проводимо, всі знають коли, і на сайті теж можна їх побачити. Ну і за ці 20 років простір наш став набагато більшим. Ми для дітей, бачите, проводимо і навіть показуємо, там і Анна Ярославівна була, і, ну, я думаю, що і у вас такі. Ми шануємо наших меценатів, проводимо на території. Коли я прийшла працювати, то працював як музей тільки один Софіївський собор. Все інше було непридатне для якогось використання для музейної роботи, в тому числі і територія. Багато років і часу я потратила на те, щоб відреставрувати ту ж саму браму Заборовського, і той же митрополичий сад, який був міським звалищем на той час, і будинок митрополита, який був повністю провалений, розвалений, і третій корпус, де ми сьогодні маємо адміністрацію, і хлібню, де сьогодні прекрасні виставкові зали. Це все стояло в руїнах і цим часом займалося. Ну і коли ми вже потихеньку почали один за одним приміщення реставрувати, в тому числі і Золоті Ворота, до речі, ми реставрували, ми почали придумувати і розширювати наші виставкові і музейні проєкти. Я покажу. І подивіться, скільки в нас зараз справ цікавих. Кожного року вже в нас як традиція стало проводити такий фестиваль «Княжа родина». Він починався, може, пам'ятає, хто із Анни Фест, який успішний бренд, який нас успішно украли певні люди. Але ми не зупинилися, ми розширили кордони цього фестивалю. І цього року він теж відбувся, це вже був п'ятий фестиваль, який перетворився прямо в таке суцільне містечко різних див, цікавостей для дітей. Ну, от бачите, деякі такі ми показуємо моменти цього. Ну, мені от хотіли звернути увагу на ту світлину, яка знаходиться. Це була художня школа із Деснянського району. Діткам ми дозволені на мурах 18-го сторіччя намалювати наш родовід, який починався з Володимира Хрестителя і Анни Порфірородної. Ви не уявляєте, я підходила до них, ви не уявляєте, з яким вони пієтетом це робили. Вони вивчали історію, вони дивилися, як виглядали ці герої, чому вони одягалися. Стільки цікаво вони пізнали для себе. От такі пізнавальні речі теж проводимо. Обов'язково у нас відбуваються пленери в художні. Приходять художники від мала до велика, художні школи, люди, які самі люблять малювати. І проводимо в кінці конкурси. Обов'язково відзначаємо, і саме для них приємне те, що кращі роботи ми теж виставляємо на наші виставки. Я б хотіла показати трошки тут.
які, от я вже говорила про це, ми що займалися реставрацією. Ну, от я пару світлин вам покажу. Бачите, як виглядав будинок митрополита. От як виглядала домова церква в будинку митрополита. Ну, от як виглядали хлібні, брама Заборовського. Бачите, от, а тепер от як виглядають наші пам'ятки. А це так виглядала хлібня, бачите, повністю провал. Ну, от з такими ми стикалися речами і це займалися реставрацією. Ну, зараз хотіла вам розповісти про напрямки музейної роботи і виставки, якими ми займаємося. Ми їх розділили на декілька груп, ці виставки. Це виставки, яких найбільше ми докладаємо зусиль, особливо науково нашого потенціалу, нашого інституту Свята Софія, який працює при Національному заповіднику Софія Київська. Це як виставки, як результат наукової роботи. І така от виставка представлена на Нижній світлині, Південні морські ворота, Східної Європи, незабутний спадок портових міст на півдні України, 13-15 століття. Ми так більш широко назвали, але головна ідея була в цій виставці показати Крим, що ми не забуваємо про нього, що ми досліджуємо, у нас є вчені, які досліджують. В цьому проєкті я дуже дякую нашим колегам, прийняло 11 музейних закладів України і польські, і італійці. Італійське місто прийняло теж участь в цій виставці біля Генуї, забула, як це місто називається. Там було знайдено дві геральдичні доски, які були вивезені ще під час російсько-турецької війни, і про них ніхто не знав. Наші колеги, з якими дуже спільно підпрацюємо, це колеги з Генуєзького університету, з мерії міста Генуї, вони віднайшли ці доски, дослідили, для нас це була знахідка, і ці доски сьогодні є на виставці, ви можете їх побачити. А дві інших виставки, перша вже начута, мабуть, і наслухована, «Раритети української гетьманської держави». Це надзвичайно був складний проєкт, тому що міністр, коли позвонив і сказав, що ви маєте зробити цю виставку, я розуміла, що в ніякі строки ми не вкладаємося, ще й ноль коштів на це. Але ну, от, робота, така гарна команда Міністерства культури, я дуже дякую сьогодні Лесі, яка тут є, і Неса, якої немає, не бачу її сьогодні, і команді Софії Київської, нам вдалося виставку привести вчасно, зробити її, відкрити, все от як було по плану. Але стільки було різних небезпек і загроз ззовні, що ви навіть уявляти не можете. Але, говорю, досвід нашої великої команди був настільки великий, що нам вдалося це дуже вчасно зробити. Ну і виставка «Катарсіс», Пінзен, Оленський, Животков. Я дуже дякую своїм львівським колегам, я в них була в гостях, і таку виставку ми зробили. Вперше в Києві показуємо Оленського. Пані Оксана десь тут Козінкевич є, я їй теж дуже дякую. І вашому шефу дякую за гостину і за те, що нам надали ці предмети. Ви знаєте, думка про цю виставку була така. У мене є одна колега, подруга, вона 30 років попрацювала в Німеччині, була великою такою відомою галеристкою. І коли вона прийшла на цю виставку, вона сказала, да, за 30 років я бачу другу таку виставку, такого і такої якості і такого масштабу. Там небагато предметів, а сутність виставки надзвичайно глибока, дуже глибока. Тому, хто матиме можливість в ці дні, перебуваючи в Києві, я запрошую на ці виставки, я думаю, що ви отримаєте велику насолоду. Так, і ще цікавий дуже експеримент, який ми почали робити трошечки. Да, бачите, брама Заборовського вже відтворена, але бачите, який сад у нас був, і он, подивіться, який благоустрій був. Ми думали, що територія, вона має якийсь особливий статус, поєднати сучасність і, може, навіть декілька на крок вперед, ми маємо, ну, обов'язково на цій території, і попробувати поекспериментувати. І перший такий експеримент у нас був, ось, виставковий проєкт «Просто небо». Ми його робили разом з Міжнародним інститутом культурної дипломатії. Це дійсно був експеримент, тому що я, коли зважувалась на цю виставку, чесно, було дуже страшно десь в якійсь мірі, от думаючи, як глядачі сприймуть таку древність, яка вже більше тисячі років, і абсолютно сучасну скульптуру, перформанс, різні візуальні речі. А потім так собі згадала, що перебуваючи в європейських музеях, в американських, я йшла отак, і такі, знаєте, традиційні експозиції, потім оп, і посередині зала
абсолютно сучасна скульптура. І якось я так собі зважилася на це. І потім відслідковували, яка була думка наших глядачів. Ми досить активно над цим працювали. Я вам так скажу, що десь 0,5% трошки було негативу, правда. А все інше сприйнялося на ура. Я була страшенно з цим щаслива, що ми не помилилися. І цю виставку ми продовжили. Ми продовжили її, це була перша в 16-му, 18-му і в 20-му малася теж відбутися така виставка. На жаль, ковід нам дуже і дуже перешкодив. Малися вже в нас бути італійські майстри і, здається, французькі. Але ми її зробимо обов'язково та й задум реалізуємо. Окремий ще був у нас експеримент такий ще. Я буду говорити про експерименти, бо без них ніяк в нашому житті, так? Ми вперше, верніше, коли б ми сиділи в ковіді, от права світлина зверху, то папа діджей, дуже відомий в європейських таких клубах, він висказав таку ініціативу, а ми її підтримали. Вона була ґрунтована на тому, що коли люди сиділи в ковіді, пам'ятаєте, мабуть, Андреа Бачелі в пустому Міланському соборі виконував твори. Я думаю, що пам'ятаємо. І папа Діджей висловив таку думку, що я прийду в Україну. Не знаю, він у нас був раніше трошки, і страшенно йому сподобалося. Софія, Київ, каже, я от хочу виступити, я все організую на території, на фоні вашої пам'ятки, зробимо такий сет. І ми його зробили. У нас було переглядів біля, ну от, наскільки я останню цифру заповнила, 1,5 мільйона. Що ми цим показали? Він показав свою творчість, а ми показали нашу Україну пам'ятки, тому що зверху літали ще квадрокоптери, які в прямий ефір давали зображення наших Києва, наших пам'яток. Це було дуже велично і класно. І таку річ ми повторили з нашими українськими виконавцями вже на сходах Андріївської церкви. Ми також експериментуємо з сучасними колективами, то Казак Систем сидить, бачите, вони в Хлібні робили концерт, а перед цим зробили зйомки у нас в Кирилівській церкві, це пам'ятка 12-го сторіччя. Андріївська церква, ми її відродили, відреставрували, 12 років ми цим питанням надзвичайно складним займалися, сьогодні там є і музей. І сьогодні там окремо раз в тиждень, там може два рази в тиждень ведуть служби Вселенський патріархат, екзарх Вселенського патріарха. Ми дуже гарно співпрацюємо, він нас підтримує, і концерти ми там відновили. Ну і ще з експериментів ми б хотіли зазначити дуже цікаву штуку. Ми в Софійському соборі у 2019 році теж поекспериментували з сучасною оперою. Ми була виконана сучасна опера, присвячена Софії. Вона називалася «Безмятежний острів» Вікторії Польової. Це сучасний класик класичної музики, я її називаю. Надзвичайно глибока музика, надзвичайно цікава. І повірте, що звучання було неймовірне. Абсолютно сучасна опера в древній пам'ятці. Надзвичайно все було схвально з прийнятою публікою і пресою, і я дуже впевнена, що ми знову не помилилися. Далі ми собі почали співпрацювати з зовнішніми організаціями, як я вже казала, і ми багато у нас такі співпраці, і, мабуть, вже всі знають, що ми в цьому році провели фестиваль «Київський букет». «Київський букет», який сьогодні, мені здається, на київських теренах один із самих таких визначних, цікавих дуже. Ми тут експериментуємо з усім абсолютно, і з художнім творчістю, і з скульптурою, і з музейним театром, і просто з театром, і з музикою, яка тут звучить різна, і класична, і експериментальна, і інструментальна, і ще різні цікавості у нас бувають тут. Дуже багато людей приходять. В прошлому році трошки менше було. Якраз ми попали в період між такими червоними зонами. Було менше людей. В цьому році дуже було багато. І в тому році теж було багато. Ну і інші. Ми іноді там в своїй роботі ставимо якісь тези або якісь собі завдання. Знаєте, коли ти маєш ціль, ти до неї йдеш. І одна із такої цілі ми поставили, і десь, мабуть, уже там 17-й рік.
А 18 вже почали реалізовувати. Це була така теза «Музей доступний всім». Чомусь раніше ми цим не займалися, тому що, ну, мабуть, того, що багато було дуже людей, відвідувачів. А коли ми пішли до людей, ми відкрилися до зовні, до внутрішнього туризму, до наших відвідувачів, ми зрозуміли, що музей має бути доступний для тих людей, які страждають від того, що вони не можуть ходити, що вони погано чують, що вони не бачать. І ми почали розробляти програми. Теж дуже було складно, тому що спеціалістів музею таких не було. Ми зверталися до спеціалізованих громадських організацій, які займалися інвалідами і такими дітьми, і до шкіл-інтернат, які виховують таких дітей. Була безмежна кількість таких от у нас консультацій. Перший об'єкт, який ми пристосували для людей з обмеженими можливостями, це був Софіївський собор. Це був Софіївський собор. Бачите світлини. Ми почали робити макет, зробили 3D-макет. Дітки приходять, для них спеціально зробили, така називається, прилад, який на їхній мові, вони не бачать, але на їхній мові розповідає про те, що вони своїми пальчиками оце чіпають. Вони тепер знають, що таке смальта, вони знають, що таке плімфа, вони знають, такі шорощини. Такі програми пішли, пішли, пішли. Ми потім з такими програмами їздили навіть в школи. І я пам'ятаю, дуже було мені приємно, коли мені директор школи-інтернати номер 5, здається, номер 5 з Харкова, телефонувала, куди на запрошення їздили наші музейні педагоги, я вже їх так називаю, і займалися з дітками, починаючи там з самих малесеньких, які є, до самих старших, цілі 2 дні, і вона сказала: «Боже, як ми вам вдячні». Діти не хотіли нас відпускати, наших співробітників. В цьому році ми в школі в Київській проводили такі заняття. А ті, хто не бачить, вони користуються, у нас дуже багато експозицій з тифлошрифтами є. Вони можуть прочитати. Ті, хто не може, я ще хотіла звернути увагу на цю світлину, що внизу, це Андріївська церква. Коли ми здавали, ми теж цілу вітрину зробили для таких людей, які, на жаль, не бачать, але вони можуть, ну, почіпати це все і зрозуміти об'єм, що таке ліпнина, як вона, які форми має. От вони представлені. Там все написано теж шрифтом Брайля, вони все теж можуть почитати. Тобто для них це все цікаво. Окрім того, коли приходять до нас люди, які не чують, теж така категорія людей є. Для них ми зробили теж спеціальні екскурсії, тут представлені, з вадами слуху. Коли вони приходять до нас, вони отримують таку брошурку, вони мають майже всі свої гаджети. Читаючи QR-код, вони можуть екскурсію по тому маршруту, який зазначений в цьому посібничку, прийти послухати екскурсію мовою жестів. Окрім цього, в нас екскурсія мови жестів є на нашому сайті і теж послухати. І от коли в нас проходив Сніжна світлинка, коли проходив наш фестиваль, теж бачите, ми займаємося з людьми з вадами слуху. Є ще одна категорія, які приїжджають в колясках. Тут трошки в нас є проблеми, і ми робимо все для того, щоб і цю проблему зняти. Ну, скажімо, Софіївський собор, вони можуть заїхати на перший поверх, повністю проїхатися, а на другий поверх, на жаль, не піднятися не можуть. Для того ми поставили плазму, і все, що вони можуть побачити на другому поверсі, вони там спокійно можуть познати, побачити. Окрім цього, ми зробили аудит нашої всієї території, зробили весь проєкт по інклюзії, і частково він вже реалізований. І хто був в соборі, теж бачив вже деякі ми оці експозиції для тих, що інвалідних колясках їздять, щоб вони не об'їжджали, вони можуть прямо по склу проїхати і подивитися це все. Це все, звичайно, потребує немалих коштів і так далі. Да, я ще хотіла розповісти, що зараз ми займаємося дуже багато всяких технологій ми застосовуємо, і зараз ми працюємо над проєктом, навіть над 2 проєктами по відтворенні реальності. Мабуть, ви бували в європейських музеях і бачили, коли ви прийшли, считавши QR-код, ви можете побачити, як виглядає інтер'єр того чи іншого залу, скажімо, там на таке сторіччя. От ми зараз плануємо зробити
відтворити інтер'єри Митрополичого палацу, і другий проєкт – це відтворити інтер'єри Софії на 11-те сторіччя, як то його бачили ще Ярослав Мудрий з дружиною, з синами, і Анна Ярославівна, на часи Івана Мазепи, ну і сучасні вони можуть бачити. Може, ще великі проміжні. Надзвичайно важка робота. На превеликий жаль, стикаємося з тим, що спеціалістів я багато вже говорила і зустрічалась. На превеликий жаль, спеціалістів ну малувато в нас ще цих за IT-технології. В основному всі вони працюють на західні компанії, фірми. І досить коштовні ці речі. Маю надію, що з допомогою Українського культурного фонду ми хоч якісь із цих проєктів потягнемо. Так, ну, хто був біля Софії, теж бачив, що є макет Софіївського собору, зараз біля Андріївської церкви теж буде, це теж для цієї ж категорії людей. Необхідно зупинитися на ролі музею як провідників культурної політики держави. І в цьому контексті музейна справа виступає самим важливим знаряддям культурної дипломатії. І цієї культурної дипломатії, я не знаю, я думаю, що ви кожен з вас займаєтеся, я трошки поділюся, що ми робимо в цьому плані. Ну, тут показують, що до нас приїжджають люди з усіх країн, і зараз їх менше стало, і окрім цього, всі державні і дипломатичні візити, які відбуваються в Україну, вони не минають Софію. І за 20 років я вже, мабуть, багатьох президентів зустрічала, прем'єр-міністрів, ми розповідаємо про Софію, розказуємо про нашу давню історію, наші зв'язки культурні, дипломатичні і династичні зв'язки з європейським світом. От, і я вам зараз трошечки розкажу про наші зв'язки з європейським світом. У нас дуже і дуже гарні зв'язки з центром Анни Київської, яка є, який цей центр знаходиться в місті Сен-Ліс під Парижем, куди приїхала Анна Ярославівна, там про неї велика пам'ять, там стоїть два пам'ятники їй. А зараз, ось я показую, 2010-му ми їздили в Сіктун. У Сіктуні це родом звідти дружина Ярослава Мудрого, Інгенгерд, де нас дуже приймали, ми землю туди возили. Бачите, наші співробітники. А це я виступаю в місті Сен-Ліс, в мерії, з лекцією про заповідник, про наші зв'язки. От, ось пам'ятник один, і там десь є, може, другий, а і там он другий пам'ятник. Малесенько в місті нашій Анні Ярославні поставлено два пам'ятники. А в нас, на превеликий жаль, в Києві немає жодного пам'ятника достойного. Ні, Інгенгерд, про що ми зараз працюємо з шведською стороною і з цікавними особами, щоб зробити невеличкий сквер, присвячений Інгенгерд. От, далі. Тут ми в Сен-Лісі, в тому ж центрі Анни Київської, презентуємо Реймський в Англії. Дуже цікавий був проєкт. Це ми ще разом працюємо з зовнішніми організаціями. Є таке видавництво «Горобець», які запровадили вже досить багато часу тому проєкт «Повертаємо культурну спадщину» і займаємося рукописними книгами, євангеліями, які зберігаються в дуже багатьох країнах світу, і в Польщі, і в Венгрії, і в Угорщині, перепрошую, і в Росії, в тому числі, і в Італії. Так от, в місті Реймс під Парижем зберігається Євангелія Анни Київської. Дуже багато було полеміки стосовно походження її, тому при виданні цього Євангелія, а ми просили офіційний дозвіл, це дуже довга була процедура в мерії і в самій бібліотеці на факсимільне видання, потратили на це півтора року. Я дуже вдячна послам Франції в Україні і нашому послу Олегу Шамшуру, який тоді працював послом України у Франції, що ми отримали такі дозволи, ми зробили це Римське Євангеліє, але основна була мета навіть не стільки його повторити в факсимільному виданні, як зробити йому наукове дослідження. Тому що багато різних є публікацій, особливо російських вчених і чеських в тому числі, його, стосовно його походження. Групу цих вчених очолив мій заступник. Я розумію, що мені вже треба завершати, да? Мій заступник, і ми таке факсимільне видання зробили, і це ми його презентуємо.
Дуже багато в нас відносин було з Італією, і зараз вони є. І на той рік ми плануємо велику програму разом з італійським інститутом. Ну, от бачите, мене навіть нагородили орденом «Золота зірка» президента Італії за наші такі добрі відносини. Це я вам показую про італійські наші відносини. Можете подивитися світлини, їх навіть коментувати не потрібно, тут все зрозуміло. Наші учені пишуть книжки, як ми так прямим тестом кажемо, їх перекладають на багато мов. Книжка нашого доктора наук професора Надії Никітенко, яка була присвячена Анні Порфірородні, це «Подорож від Царгороду до Києва», було переведено мовою вірменською. Чому вірменською? Посолку, якому ми він був на презентації, ми розказали, що дружина Володимира Хрестителя, Анна Порфірородна, була вірменського походження. Це його настільки перейняло, що він запропонував Надії Миколаївні, що її книжку перевели вірменською мовою, її перевели, він видав її і ще нам зробив додатковий наклад українською мовою. Такі, от бачите, стосунки у нас з багатьма. Ну, співробітництво, багато в нас було консультацій із вченими, з реставраторами, ми постійно їздимо музейними. Ну, от деякі світлини, ви тут ми бачимо, що це і Польща, це і Італія, Равенна. Виступи на конференції наших музейників, і до нас приїжджають, і стажування. Це моя подорож до Америки, мабуть, знаєте ту історію про Ярослава Мудрого і про ікону Миколи Мокрого, ось тут світлини до неї є. До речі, все зображено, Римське Євангеліє внизу. Нікому в руки не дають, крім оця пані, яка займається дослідженням цієї книжки, тільки вона має право. Але наші вчені їм дозволили працювати з оригіналом. Виставки, ми їздимо на самі престижні виставки, які присвячені візантійському мистецтву, тут деякі світлини представлені. Ну і останнє, що би ми хотіли показати, це про Ярослава Мудрого, голографічне його зображення. Мабуть, всі бачили в соборі зображення Герасимова, було зроблено в 1939 році, це скульптурний портрет. Ну, коли я чим далі працювала в Софії, мені завжди дуже насторожувало його вигляд, так, ну, татаро-монголи і все. І тоді так склалося, що в 2016 році 1+1, тоді ще наш міністр був генеральним директором 1+1, він до мене завітав з групою цих режисерів. І тоді родився проєкт «Україна повернення своєї історії». І от в результаті роботи над цим проєктом, не маючи навіть самого черепа Ярослава Мудрого, але маючи дуже багато дослідницьких матеріалів ще 1939 року Інституту антропології і етнографії Ленінградської такого інституту, нам вдалося відтворити за допомогою вчених, які працюють, криміналістів, які працюють в Інституті судових експертиз, образ Ярослава Мудрого. І виявилося те, що він абсолютно не схожий на той, який зробив Герасимов. Наука йде вперед. Сьогодні є можливість за допомогою черепа відтворювати, як виглядала людина, і за цим майбутнє. Окрім цього, ми зробили ще і аналізи Ярослава Осмомисла, які сьогодні у Львові є, зберігаються його залишки. І вони теж сказали, що по галопогрупі вони не є скандинавського походження грецького. Ну, це дуже коротесенько, я вам дякую за увагу. То, що ви мене вспіли вислухати, бо я, мабуть, була вже дуже довга. Але, правда, стільки вже всього зроблено, і цікаво поділитися вам, може, якийсь досвід зберігається. Вітаю. Дуже дякую за вашу доповідь. Хмельницький обласний художній музей Олена Михайловська. Ви вже згадували про чудовий фестиваль «Букет» і дуже цікава співпраця якраз з вашим музеєм, з вашим заповідником. Розкажіть, будь ласка, на яких умовах ви співпрацюєте з зовнішніми культурними ініціативами? У нас таких проєктів досить багато, різні умови є. Ну, скажімо, стосовно цього проєкту, тут були такі, вони вкладають, беруть гранти, і вони їх беруть, ми знаємо, і в Українському культурному фонді, і в посольствах різних країн, вони вкладають кошти. І він є соціальним, цей проєкт. Люди до нас приходять тільки за квитком на територію Софію.
Тобто це для людей нічого не варте, окрім, говорю, нашого вхідного квитка. Ми на тому досить непогано заробляємо. Досить непогано. Я вам так скажу цифри. За час фестивалю у нас якось так воно трошки один цілий тиждень йшов, другий кусочок. Та цей тиждень, що йшов весь фестиваль, ми заробили 1 300 000 гривень. Це досить успішний проєкт. Але по-різному є. От, скажімо, концерти, коли ми проводимо, і зараз питання стає, як допомогти нашим колегам із органного залу, теж ми думали, як з ними співпрацювати. То ну, тут буде інша в нас позиція така, що ми маємо отримати хоча б наші затрати, ну і чуть-чуть заробити. Вийшли на те, що вони повністю беруть на себе квиткове господарство, а нам відшкодовують наші затрати просто на наш рахунок. І ми кожен раз рахуємо, скільки квитків, це прозора інформація. Ну і ще фестиваль. Коли ми проводимо фестиваль, в нас виїжджають там пункти харчування, тому що люди приходять на цілий день, і ця потреба, ну, конче була потрібна. В тому році ми запросили «Пироги і друзі», здається, таку компанію. Вони не вспівали обслуговувати, ну, мабуть, не розраховували таку кількість і потребу. У нас умови були такі, що вони відшкодовують нам електроенергію, там щось іще, якісь послуги, прибирання, охорони, т.т. Це невеликі кошти, їм було дуже зручно і нам було дуже зручно, що в нас люди були з усіми, скажімо, ну, отримали всі задоволення на нашій території, в тому числі і поїсти. Ну, різні бувають, це кожен випадок це є окремий. Ну, такі от. Завжди ж рахуємо, щоб ми не в ноль ні в якому разі не йшли. Хоча маленький прибуток, але мали. Але іноді бувають гарні прибутки. Дуже дякую. Ще одне маленьке запитання. Швейцарська технологія біодрайв. От ми про неї вже начувані. Розкажіть, будь ласка, наскільки це ефективно спрацювало в Софії Київській? Гарне дуже питання, технічне, але воно й музейне. Ну, ми всі знаємо, що пам'ятки архітектури, вони особливо древні, вони страждають від, називаємо ми у фізиці, електроосмоса, від капілярного підсосу води в стіни і фундаменти. І це надзвичайно шкодить нашим пам'яткам, воно руйнує, тому що разом з водою підтягується сіль. Коли вона піднімається наверх і вода з них випаровується, стін – це таке явище, солі, кристалічна решітка збільшується, розривають капіляри, ну і прийдуть руйнації. Це так дуже просто. Питання електроосмосу – це питання фізичне, воно було досліджено десь, здається, в кінці 19 століття фізиками. Воно полягало в тому, щоб пам'ять води змінити на протилежну. Тобто вона щоб зверху йшла вниз. Такі розробки були зроблені в радянські часи, і я про них знаю. Я говорю, перша освіта в мене технічна, я вивчала ці питання. Були зроблені, досить успішно вони використовувалися на древніх спорудах, не тільки на древніх, а там, де обонена територія була, де була шкода від води. Але вони, проблема у них була страшенно велика, вони були дуже енергозатратні. Але в радянський час ми копійки платили за світло, да, тому не стояло. Коли вже ми почали рахувати гроші, від них всі відмовилися. І коли я прийшла працювати в Софії, я розуміла, що у нас ця проблема є, і треба від неї збавлятися. В деяких пам'ятках ми робили горизонтальні відсічки, це пам'ятки 19-18 числі. А якщо це 12-11, ну вибачайте, у мене просто в моїй свідомості не вкладалося, як можна такі руйнівні процеси, а це руйнівний процес, робити на таких пам'ятках. Ну і я далі почала вивчати це питання і знайшла систему такого електроосмосу, розроблену в Німеччині. Дерма, забула, як називається ця компанія. Я знайшла ту компанію, було представництво в Україні, я їх запросила до нас, і ми першу установку, вони нам подарували її, просто поставили на Кирилівській церкві, бо там була страшенна проблема, там вологість стін, особливо внутрішніх стовпів підпірних, доходила до 38%, уявляєте собі, да? Жах просто. Ми перед цим змінили благоустрій, зробили гідроізоляцію. Підвали. Не підвали, а ну, територія, яка теж дає можливість води потрапляти під фундаменти. І поставили цю установку. Ви знаєте, вона була дуже успішна.
ця робота, і вона до сих пір стоїть, успішно працює, десь років за три ми висушили стіни. Але проблема була в тому, що на початку, коли почала працювати ця система, надзвичайно швидко пройшло осушування. І той живопис, який був на стінах, понизаму, там був замочений, почав відставати від стін. Ну, слава Богу, що в нас є група реставраторів, монументалістів, які не виходили з Кирилівськи, поки вони це все не підкріпили. І, в принципі, сьогодні це дуже ефективно працює обладнання. Єдиний в нього недостаток. Воно дуже енергощадливе, дуже. Воно як одна лампочка 100 кВт, тут постійно працює, такі енергозатрати. Але проблема в тому, що коли відключається електроенергія, воно моментально все йде назад. Оце була проблема. І ми почали шукати далі. Воно ж не стоїть наука на місці, і життя не стоїть на місці. Тому так трапилося, що сама компанія Biodry знайшла нас. Спочатку вона говорила нашими спеціалістами, але коли вони до мене прийшли, я думаю, мабуть, це є те, що от нам потрібно. Але коли я говорила з людьми, які до мене прийшли, це люди, які просто продають обладнання і намагаються донести. Я запитала явище цього процесу, як же може працювати обладнання без енергопідживлення. Вони не могли пояснити. Я попросила, щоб до мене приїхав директор компанії, один із розробників. А це була досконала система Ілона Маска, вона викуплена швейцарській компанії і просто була досконала саме під ці задачі. Приїхав директор, ми за 10 хвилин з ним швидко розібралися. Я зрозуміла, що це майбутнє. Це обладнання 22-го сторіччя. Воно живиться за рахунок електромагнітних хвиль Землі. Всього-навсього. Там є багато антен в цьому коробочку невеличкому, але ці антени живляться за рахунок оцих електромагнітних хвиль. Мало того, вони ловлячи електромагнітні хвилі води, а вона – це хвильовий процес. Мало того, цей хвильовий процес кожну хвилину міняється, тому що від того, яку ми вони от затягують воду, які з неї солі йдуть, теж міняється цей процес. Він незначний, але він є. От вони це роблять, переформатовують, і вода йде вниз. У нас вже пройшло два етапи вимірів. Чудовий результат. Я навіть не чекала його таким. Я надіюся, що за років-два ми вийдемо на 3% вологості стін, починаючи з того, що ми почали в деяких місцях з 14. Цей процес повільний, і це дуже добре, що він є повільний. Будь ласка, ще питання. Да, воно дуже дороге досить, не дешеве, як все сучасне. Але це обладнання нам подарували, 28 приладів нам подарували меценати, і загальна кошторисна вартість цього проєкту була 4 мільйони гривень. Це так. Дякую вам, пані Нелю.